Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску. Коронавірус долає блокпости. Спалах у Першотравенську вийшов за межі міста. Поліцейські склали понад 800 протоколів за порушення карантину на Дніпропетровщині. Як працює обласний лабораторний центр у Дніпрі? Бульбашкова підтримка. У Дніпрі почали виготовляти пакети, які можуть частково замінити апарати ШВЛ. Більше 500 осіб брали участь у служінні Міжнародного біблійного коледжу Першотравенську, де зафіксували спалах коронавірусної інфекції. Із них близько 200 – мешканці Дніпропетровщини, які зараз перебувають на самоізоляції під контролем правоохоронців і медиків. Станом на 9 квітня у Першотравенську підтвердили 27 випадків зараження коронавірусом. Поширення захворювання пов'язують із діяльністю біблійного коледжу. 8 квітня поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням. У приміщенні провели обшук та вилучили речові докази. Наразі триває досудове розслідування. Встановлено близько 20 осіб, які контактували з цими людьми. Також поліцейські збирають дані щодо їх осіб, більше з них вже встановлені. І з ними будуть найближчим часом і вже з деякими підписані інформаційні згоди на самоізоляцію. Станом на 18 годину 10 квітня на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 55 випадків зараження коронавірусом. Про це повідомляє обласний лабораторний центр. Щоб локалізувати розповсюдження хвороби, в установі сформували ситуаційний штаб із ліквідації наслідків інфекції. Як він працює, показали журналістам. Ситуаційний штаб з ліквідації наслідків коронавірусної інфекції сформували на базі обласного лабораторного центру. Саме тут проводять ПЛР-тести на COVID-19. Він напряму працює із робочими групами в місцях спалахів хвороби по області. Усього 14 структурних підрозділів. Вони збирають інформацію про осіб, які прибули з-за кордону, та людей, яких підозрюють у контакті із хворим. Ми отримали з відповідних територій, де є пропускні пункти через кордон, інформаційні згоди на тих людей, які заїхали в Україну і є нашими громадянами нашого регіону. За даними штабу, кількість таких людей на сьогодні майже 3000. Кожен із них перебуває на ізоляції і проходить лабораторне обстеження. Дніпропетровська область зробила рекордне кількість лабораторних тестів. На сьогоднішній день їх більше 800, сьогодні вже буде 1000. Ми не скупимося на це діло, тому що ми вважаємо, що чим більше ми виявимо людей, тим сильніше і швидше ми їх локалізуємо, тим безпечніше буде все остальне населення. Біоматеріал тестують на американському обладнанні. Процес кропіткий і поетапний. Перше – це розробка біоматеріалу. Далі ми займаємося виділенням РНК-віруса десь на протязі 6 годин. І тоді вже проводиться реакція амплифікації, яка проходить на протязі 3 годин. На день отримують до 1000 таких проб, але обробити вдається лише чверть. Не надто швидким і є сам збір аналізів. Щоб його прискорити, у штабі створили 70 мобільних груп. Це спеціально виділений екіпаж, автомобіль. Це не швидка допомога. Це легковий автомобіль, який оснащений засобами, такими максимальними засобами індивідуального захисту. Він оснащений методологією для відбору проб. І він швидко і мобільно пересувається по всій території області для того, щоб максимально швидко взяти аналізи у контактних осіб. І там знаходиться працівник або лабораторного центру, або спеціально підготовлений, який пройшов інструктаж, медичний працівник. Станом на 10 квітня в області лабораторно підтвердили 52 випадки зараження коронавірусом. Найбільшу кількість зафіксували у Першотравенську – 26 хворих, ще 10 у Дніпрі, 5 у Кривому Розі та 4 у Кам'янському. Решта – це поодинокі випадки в кількох містах регіону. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Більше 300 нових випадків і 12 померлих за добу. Така статистика захворюваності на COVID-19 в Україні. Станом на 18 годину 10 квітня відомо про 2203 інфікованих. Переможців недуги зараз 61, померло 69. На Дніпропетровщині за добу підтвердили
7 нових фактів інфікування. Цифри постійно міняються, тож на кінець ефіру можуть бути вже іншими. Спалах коронавірусу в Першотравенську вийшов за межі міста. Інфекцію виявили у 2 жінок, які контактували з хворими. Вони мешкають у Павлограді та Петропавлівці. Також на COVID-19 занедужали ще 5 із Першотравенська, Кам'янського, Дніпра і Кривого Рогу. Загалом інфіковані вже 55 мешканців Дніпропетровщини. Що стосується Першотравенська, то звідти в обласну лікарню імені Мечникова 9 квітня доправили хвору на коронавірус жінку. Їй 61 рік. Після транспортування стан пацієнтки погіршився, її поклали в реанімацію на штучну вентиляцію легень. Зараз вона почувається краще і дихає вже самостійно. На перший погляд вона казалася абсолютно благополучною. Симптоматики явної не було. І якщо б не апаратні методи дослідження, наверняка б доктора не заподозрили тяжесть состояния, яке присутствувало при її госпіталізації. Лікарня імені Мечникова тримає зв'язок із медиками Першотравенська та інших міст області. Колег консультують професори-інфекціоністи Дніпровської медакадемії. Спілкуються віддалено за допомогою щоденних телемостів. 10 квітня методику лікування коронавірусу обговорили з Кам'янським і Першотравенським. В вакцинованому інфекційному відділенні знаходяться 3 пацієнти з пожительними ПЦР. Вони поступали в терапевтичне відділення з пневмоніями. Пневмонії були односторонні. Контакти отрицають з приїжджими, самі нігде не були. На сьогодні стані їх середньої тяжкості. У одного пацієнта температура. Сатурація кислорода. Сатурація 98. На сьогоднішній день вони всі стабільні, вони не кислородозависимі і не були на кислороді. Ні температура. Симптоматика немножечко запаздывает. И очень важно, чтобы хорошо работала лаборатория. Мы уже с нашей лабораторией, абсолютно лабораторией Мечниковой, решили, что с понедельника она максимально по любому требованию будет делать самый-самый широкий спектр исследований, для того, чтобы каждый из вас, и медперсонал, и больной, мог получить качественные анализы. Для збору аналізів лікарі Мечникова поїдуть у Першотравенськ. Візит запланували на 13 квітня. У Дніпрі із симптомами ГРВІ до медзакладів міста за добу звернулося 205 мешканців. Серед них зафіксували один випадок коронавірусної інфекції. Тепер у місті 14 хворих. Троє з них людей одужали, 9 людей на зараз ще очікують результати свого обстеження. 21-я больниця на сьогодні вже подписала договора на сумму 57 миллионов гривен, а именно мы продолжаем закупать лекарственные средства, оборудование, средства индивидуальной защиты, дезинфицирующие засоби. Містян просять не приховувати інформацію про свої подорожі та контакти з хворими, а у вихідні радять відмовитися від відпочинку компаніями. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу. Сто 26 адміністративних протоколів склали патрульні Дніпра за порушення карантину, в тому числі 6 квітня після посилення режиму 72. Такі протоколи здебільшого стосуються перебування людей без захисної маски у громадських місцях, а також на заборонених для відвідування територіях, парках і дитячих майданчиках. Цифри по області наступні. Понад 800 протоколів за весь період, за минулу добу – 84. З них більшість за реалізацію продуктів харчування особами без засобів захисту. Щодоби на Дніпропетровщині до проведення рейдових заходів залучають більше 1000 правоохоронців. Це поліцейські, рятувальники та нацгвардійці. Щодо карантинних постів, які встановлені на в'їздах і виїздах до міста, рух там продовжується на даний момент. Патрульні перевіряють кожний транспортний засіб, перевіряють і вантаж, документи у водіїв і, звичайно, разом з медичними працівниками перевіряють температуру. Мабуть, вперше за багато років медичні бази розвинених країн світу визнають власну недосконалість. Такої кількості хворих, яким потрібна штучна вентиляція легень, не чекали ніде. В Україні проблему зараз намагаються вирішити держава, бізнес і волонтери. Збирають гроші на дороге обладнання.
А тим часом лікарі згадали про менш затратний засіб – Bubble CPAP, який ще називають бульбашковою підтримкою. Про них почали писати і говорити харківські медики, а сьогодні у Дніпрі вже виготовляють тестові екземпляри, які будуть роздавати медичним закладам. Безкоштовно. 5 квітня професор-анестезіолог та інтенсивний терапевт Володимир Курсунов виступив на Ютубі з лекцією «Bubble CPAP» або «Як врятувати життя поліетиленовим пакетом». Давно відомий у відділеннях інтенсивної терапії у всьому світі методі, який зветься CPAP або Continuous Airway Positive Pressure. Існує безліч різноманітних систем, які забезпечують CPAP. Ну, найчастіше у сучасній медицині українській цей метод застосовується для лікування новонароджених. Бульбашкова підтримка не є повністю ідентичною апарату штучної вентиляції легень, але може допомогти хворим, в тому числі з COVID-19, яким апаратів не вистачить. Медики називають це режимом неінвазивної вентиляції легень під постійним тиском. Головна перевага – це можна змайструвати з підручних засобів. Якщо легені уражені не критично, то бульбашкова підтримка може бути кращою, адже більш фізіологічна. Таким чином пацієнт отримує на голові бульбашку з повітряно-кисневою сумішю, яка створює тиск більший за атмосферний і спрощує газообмін у легенях. Але не перетискати судини таким чином, щоб людина могла дихати і повітря не виходило з-під цієї манжетки. Медики розповіли про згаданий метод у соцмережах, інформація дійшла до виробників господарчих товарів, почалися цілодобові консультації та пошуки потрібних матеріалів. Ми зробили кілька варіантів одразу з першого разу. Тобто пакет був товщиною 18 мікрон, 30 мікрон, 40 мікрон. І вже в процесі тестування врачі нам сказали, яка товщина є максимально оптимальною. Можливість виробництва – близько 9 мільйонів штук на місяць за умови цілодобової роботи. Для бабл-пакетів на наразі перепрофілювали лінію пакетів побутового призначення. Іншими словами, раніше тут робили пакети для сміття. Зараз мова йде про тестування робочої моделі. 74 клініки України вже зробили заявки на випробування. В Дніпрі виготовили кілька сотень штук, але остаточне слово буде за медиками. В даний момент ми знаходимося біля машини, на якій производяться експериментальні партії пакетів, які спеціально розроблені для харківських медиків по їх технічному заданню. Ініціативу дніпровської компанії вже підтримують інші виробники матеріалів. І коли медики ухвалять експериментальну модель як дієву, виробництво Bubble CPAP-ів, мішків для дихання, можна буде збільшити. Этот продукт не для домашнего использования, вот, потому что он требует специальных навыков, специальное, ну, то есть образование. Да, это может сделать только профессиональный медик-реаниматолог. Данные пакеты мы будем бесплатно, безвозмездно поставлять больницам по их заявке, по их заказу. То есть никаких денег за это мы не планируем. То есть это не продукт коммерческий, это продукт исключительно социальный. Нечітке формулювання та обмеження волі людини і свободи пересування. Рішення міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій від 7 квітня будуть оскаржувати у суді. Позивачами стали громадська організація «Громадський контроль» і фізична особа, яка нібито вже постраждала від таких нововведень. Вимагають скасувати не всю постанову, а тільки пункт, де йдеться про, цитую, «не допускати в'їзд до міста Дніпра транзитного транспорту та транспорту, що прибуває з інших регіонів України». Кінець цитати. Тут адвокат Василь Підлужний вважає, що формулювання «регіон» не є чітким та не визначає конкретну адміністративно-територіальну одиницю в Україні. І ще один момент. Необов'язковою є госпіталізація, якщо пасажирів чи водія виявили підвищену температуру. Відповідачі у справі безпосередньо міська комісія, яку очолює заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко, та Дніпровська міська рада. На час, поки справу розглядають, позивачі просять суд припинити дію цих рішень комісії. Примусова госпіталізація у нас прирівнюється для обмеження волі, тобто фактично це є, ну, серйозне такий, скажімо, захід, який повинен бути застосований компетентним органом, а не ким попало і в випадках, які комусь здаються достатніми. Тобто підвищена температура – це недостатній випадок для того, щоб фактично обмежувати волю людини.
Якщо і дозволено встановлювати ці карантинні пункти, то це дозволено, але це повинно бути, по-перше, уповноважений орган, а по-друге, вони можуть встановити особливий порядок в'їзду, але ніяк не заборонити в'їзд. Мали 10 років для будівництва нового приміщення для органу, але так його і не збудували. У серпні 2020 року термін дії мирової угоди між релігійною громадою та Дніпропетровською обласною радою закінчується. А це означає, що будинок органної та камерної музики у нашому місті може зникнути. Церква зі свого боку готова йти на поступки, але продовжити стосунки готові ненадовго. Сторони конфлікту слухав Владислав Яценко. Карантин рано чи пізно закінчиться. Та поки головний інструмент в будинку органної та камерної музики в очікуванні слухачів, директор закладу занепокоєний. Чи зможуть артисти збирати аудиторію саме в цьому приміщенні, коли обмеження скасують? Мирна угода між Свято-Миколаївською церквою та органним залом закінчиться влітку. На сьогодні від церкви ми не бачимо жодних кроків щодо вирішення цих питань. Територія знаходиться на балансі, і будівля знаходиться, це юридичний теж нонсенс, знаходиться на балансі органу і зали, а власник будівлі – це релігійна громада. І вони достатньо добре себе почувають в цьому сенсі, що вони нічого не роблять, ми повністю за територію стежимо, ми повністю прибираємо територію, ми тримаємо її в тому вигляді, щоб вона мала естетику якусь певну. В будинку органної та камерної музики від тривалої невідомості страждає як будівля, так і музичний інструмент. Держава ж бо не має права виділяти кошти на культові споруди, а реконструкція та ремонт органу вкрай необхідні. А це вже не маленькі кошти і в... у кількості грошей, які потрібно вкласти у цей проєкт, щохвилини, щосекунди майже зростає, тому що руйнується ручна ліпнина, яка створювалася ще в 1913-15 роках, коли була збудована ця будівля. І сьогодні орган, він теж потребує вже термінових робіт, тому що є певні регістри, які треба сьогодні ремонтувати. Труби в нас трішечки мають деформацію. Це вже час впливає. Реконструкцію релігійна громада провести зможе, лише у випадку, якщо будівлю знову повністю використовуватимуть для богослужінь. В органного залу, кажуть церковники, має бути окрема будівля. Виганяти поки нікого не збираються, але мирний договір хочуть продовжити ненадовго. Часу дають від року до трьох. Концертний зал в православному храмі, ну це не стіс. Боже є Богу, а кесарєва кесарю. От ці слова сказав Господь, я їх вам в цій ситуації теж повторю. Для органа построїть достойний зал. І, собственно говоря, в этом і заключалось мирне соглашення, щоб государство зробило достойний органний зал. Якщо ми ще років на 10 продлимо просто в тупую це соглашення, то воно просто розвалиться і нікому не достанеться. І все одно орган прийдеться туди вивезти і куди-то где-то на вулицю поставити, я не знаю. В обласній державній адміністрації пояснюють, кошти, що виділяються з бюджету області, йдуть лише на зарплати працівникам та комунальні платежі закладу. Це понад 6 мільйонів гривень. Реставрувати будинок не можуть, бо власність не комунальна, а перенести немає куди. Орган потребує місця зі специфічною акустикою. Постійно ведуться розмови, і до нас приїжджали спеціалісти з Німеччини, саме з фірми Зауер, які дивилися різні наші будівлі, куди б можна було перенести інструмент, пристосувати. Але, на жаль, таких приміщень у нас немає на сьогоднішній день. Тому можливі два варіанти – або будівництво нової будівлі, або повернення цієї будівлі до комунальної власності територіальної громади області. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.
Хто у місті хазяїн під час карантину? На черзі наша постійна рубрика. Ми розпитали перехожих у центральній частині Дніпра, на площі Героїв Майдану, Європейському бульварі, вулиці Володимира Великого. Далі без коментарів. Скажіть, будь ласка, хто у місті хазяїн під час карантину? Люди, само населення. Все залежить від нас самих. Хочеш щось змінити у світі, починає з себе. Хто більше всіх має відповідати за все? Звісно, мерія. Звісно, мерія. Я вірю в себе. Этот, Петровський. А чому він? Ну, тому що його президент назначив. Хазяїн під час карантину – це начальник здравоохранення і мер міста. Угу. А ви відчуваєте підтримку от міської влади? Цієї? Ніякої підтримки. Вона нічого не виражається, крім затягнутості контролю. Не переміщайтесь, не гуляйте, ні туди не ходіть, сюди не ходіть. Ну, на цьому їхні допомога. Маски вони не видають, якісь пункти не створюють. Єдина профілактика їхня виражається в тому, що вони вирили ями для потенціальних умерших. Яка підтримка? Підтримка, дом, продукти, родителі, діти. Все. Я не на державній посаді працюю, так що якось у мене немає цієї підтримки, так сказати. Ну, я єврей, звісно. Медицина нам допомагає. Хоча б пенсіонерам дадуть от эту тисячу, і то вже хорошо. Во-первых, вовремя вели все-таки карантин. Ми ж видим, що росту то нет, ми ж видимо, що твориться везде. І ще маса всяких мероприятий. Ну, ми ж видели, хто завозив, хто делав. Ви підтримуєте ці обмежувальні заходи? Да. В повному об'ємі. Ну а як? Без цього ж нікуди. Понятно, що Бог хранить мене, але соблюдати правила безпеки – це необхідно. Я вважаю, що якщо треба, повинні всі слухатися. Віруси – іспокон віков. Ніхто о них не знає, вони іскусственно створюються, це все ерунда. Все, що створено не нами, ми вигрібаємо по повній програмі, грубо говоря, і все. Поэтому обмеження так, вони необхідні, але в розумних кордонах якісь. І зрештою, із 16 опитаних людей половина вважає хазяїном під час карантину мерію. 25% самих людей, решта не змогли визначитися. Отже, думка городян в цілому не змінилася. Порядок у місті має бути в руках керівників, яких, власне, ми й обирали. І на цьому випуск завершено. Дивіться актуальне інтерв'ю після прогнозу погоди. Я дякую за увагу. До зустрічі.